Замість ранкової кави – віники, рукавички та пакети для сміття. Так розпочалася субота у львів'ян, які долучилися до Всесвітнього дня прибирання. Це перший рік, який ми робимо так багато локацій не тільки по Львівській області, а й у Львові. Центральна локація, це де ми знаходимося, це парк «Цитадель». Ще по Львову є 13-14 локацій, в кожному районі по дві локації приблизно десь так. Ну, зазвичай це парки. Кожен парк розділяють на зони, в яких прибирають команди. Кожного своя роль. Хтось збирає усе сміття. Хтось скло чи пластик, а інші – звичайнісінькі корки. Адже завдання толоки не тільки прибрати, а й привчити людей до сортування сміття. Під час прибирання важливо працювати в команді, переконані спортсмени, які долучилися до всесвітньої акції. Я пишаюсь тим, що стільки людей долучилося, всі ходять, прибирають. Це насправді з одного боку і об'єднує, з іншого боку показує людям наочно, скільки сміття тут всюди є. Наводити чистоту в парку «Цитадель» приїхав і міський голова Львова разом з сім'єю. Якщо ми, наприклад, разом з ним прибираємо, то коли він виросте, він теж буде прибирати. Тому важливо, щоб брати з собою завжди дітей, показувати їм приклад. Ну, я так пам'ятаю, з маленька теж ми так ходили з татом. І ми з малим ходимо тепер. Це є наше місто, ми маємо собі зробити чистим його. І це важливо, що ми всі разом робимо, а не поодинці. За нас ніхто точно це не зробить. Результатами спільного прибирання задоволена молодь. Дівчата і юнаки кажуть, що з радістю долучилися до такої акції. Ми хочемо довести, що молодь може бути свідомою, що молодь може долучатися до таких акцій і бути корисною планеті, бути корисною саме для України. І навіть в цьому парку, в цій такій маленькій локації, ми можемо себе реалізувати. Усе відсортоване сміття повезуть на переробку, інше – на сміттєзвалище. І хоч наступний день прибирання запланований аж на наступний рік, усі його учасники закликають постійно дотримуватися гасла «Побачив – прибери».